власних проблем. У неї помер батько. У неї двоє дітлахів. У неї кіт з тобарно скотованим пнівом. У неї чоловік письменник невдарний. Ось, яким вона почала злучитися. Купа ось тих дрібниць, і поза тим вона має розслідувати авіакатастрофу. І в певний момент вона виявляє, що не все так просто. Так, винні аеропортові служби, але Діана виявляє, що щось негаразд було з літаком. І що вона по суті дізнається, в неї починають тиснути, що з України, що з Франції. І вона опиняється перед величезною дилемою, чи їй викрити те, що вона виявила, і таким чином підставити свою компанію, свою країну, врешті-решт пане свого батька, чи їй приховати те, що вона виявила, таким чином пустити на ринок потенційно небезпечні літаки. Ну, щодо того всього вийшло, посчитайте в цій книзі,